Об'єднання «Громадський контроль Полтавщини» існує трохи менше, ніж півроку, проте вже має декілька досягнень. Свою діяльність члени організації окреслюють як допомогу полтавцям на громадських засадах. Про неї і розповіли на своїй першій прес-конференції. Мы изначально хотели разобраться, понять, как работают наши законы. Так вот, я вам скажу, в принципе, что законы наши, пускай плохо, но они работают. Работают в каком русле? Если человек хочет воспользоваться своим конституционным правом на безоплатную приватизацию земельной делянки, это все можно сделать. Только не ждите того, что вы придете и вам эту землю будут давать. Вот, знаете, она у нас есть. Для того, чтобы это было правильно, для того, чтобы получить, нужно пройти, ряд определенных процедур і запастись определенним багажом знань. За період свого існування об'єднання спільно з правоохоронними органами усунули від служби одного нечесного міліціонера та закрили несанкціоновану точку продажу самогону. Займалися розглядом діяльності прокурора міста та області. Під час спілкування з журналістами поділилися думками про кандидатів в народні депутати по різним округам області. За словами голови об'єднання, вони займаються власною люстрацією. Проте не для піару, а для користі суспільству. Про майбутню роботу конкретно не хотіли говорити, проте окреслили напрямок руху. Напрямок – це по нашому кандидату в народные депутаты Бублику Юрию Васильевичу. Он сильно умолчал, как он сюда пропхнул своего человека, в Держзем посадил. Хотя я смотрел его выступление, где он рассказывает, що ми тісно співпрацюємо з громадою. Громада не чула про Коваленка, і вона його, по-моєму, не одобрювала. Це призначення. Понимаете? А чоловік везде розказує, що ми ж з громадою, ми з громадою. Де він? Також пан Храмов говорить про те, що до складу громадського об'єднання увійшли люди, які мають належну освіту та бажання зробити суспільство кращим.